Скажіть, як стають гумористами? Це від кого? Від батьків, від родини, від школи, від місцевості, від таланту чи від жінок? Перш за все, я думаю, що від батьків, від батька. Він був таким оптимістом навіть тоді, коли було дуже важко і коли його вели німці розстрілювати, то він знав кілька німецьких слів і весь час повторював слово, бо вони весь час казали «Русь, Русь», а ми на Галичині казали «Руси», бо, знаєте, люди, русини, українці, русини, значить, русин, пане русин, і відразу німці шльохали, а тато знав кілька слів німецьких і весь час повторював. І він українійший бауер. І той німець, що з бляхою, що його веде весь час, а вони косили у полі конюшину, значить, і це, ну, війна, але конюшину треба скосити, оце ж. І от так він так врятувався тим. А був гумористом таким, від природи добрим чоловіком. Але основне, мабуть, зіграло те, що я маленькі роки трошки, ну вже трошки більший був, впав з ясена трохи. Я ліз до вовків, там якісь ташки були і злетів. Оце правда, слава Богу, так на погреб і не дуже вдарився. Але тоді, значить, я зрозумів, що треба міняти якось життя і трошки інакше підходити до цього. І я, коли розірвав там штани, то я обдурив, що мене гуска покусала. О, мене довго допитували, як та гуска могла штани порвати. Ось, але я вибрехався, я тоді зрозумів, що мені йде це добре. Так.